Фармадол – таблетки від головного болю. Ірина, цього року менший син пішов до першого класу. Як адаптується син до школи і які перші здобутки? Я не вірю, що до останнього, що Олежик вже школярик. От коли Юрчик, що йому було 7 років, я якось була більше адаптована. От Олежик, він більше такий маминий. І коли я бачу з цим ранцем, що відправляю в школу, зранку чоловік відводить, мені щось таке ж серце тут тьохає. Думаю, може, чи не зарано віддали, але дитина така щаслива. Насправді, просто менші діти, вони швидше розвиваються, коли старші брати. І він ніби вже, ну, там, букви читає, йому було цікаво, він не хотів ходити в садочок. І ми прийняли рішення, що все ж таки він піде зі 6 в перший клас. Тепер ви мама двох школярів. Як справляєтеся з таким навантаженням ви? Катя, я в шоці, тому що зранку стаю, сирники смажу, кашу варю, сніданок дітям готую. Стараюся все встигати, стараємося зараз організувати правильно режим, тому що в нас насправді трошки з цим проблема, ми пізно лягаємо спати. Юрчик, він там ліг і заснув, Олежик в мене такий, що він поки мама не ляже, ну там не знаю, друга ніч він буде за мною ходити. Як в школі віднеслися до того, що двоє дітей Ірини Федишин ходять до цієї школи, і що вимагають від вас, як від зіркової мами? Нічого не вимагають, поки що на ліжі не будуть. Але я хочу... Прийти заспівати на святковій лінійці. Хочу сказати, що тато, продюсер, сам там всі грузить, каже, а вам не треба, щоб дівчик з Олежиком заспівала на лінійці? От такі нас тати. Час у школах іде, але традиції не змінюються, і все ж таки в школах до сьогодні збирають і на ремонт, і на парти, і на штори, і на мийку вікон. Коли у класах школи дізналися, що там вчитеся ви, ці суми зростають. От діти носять призивне взуття, так? Дитина мусить це взуття носити кожен день. Я кажу, ну, до чоловіка кажу, я не знаю, ну, давай, може, поговоримо з батьками, може, люди не будуть проти, щоб зробити ті шафки для дітей, щоб вони не носили взуття. Це ж не так, мабуть, дорого коштує, там, на 30 учнів в класі розбити, з ДСП збити, щоб першачок прийшов, поставив своє взуття і не носив кожен день. Ну, тобто це я так зі сторони помічаю, але насправді ніяких таких поборів немає. Це вже я сама хочу стати ініціатором. Але я про це ще нікого не казала, Катя. Не так давно трапився скандал. В одній з крамниць українських грала ваша пісня без відшкодування авторських прав. Крамницю штрафували, звичайно, не ви, але до скандалу потрапили ви, тому що тепер вам закидають, що маленький бізнес український оштрафували на величезну суму. Мене вражають коментарі, що там завдяки вам ми тепер будемо слухати російську попсу. Насправді, якщо б навіть там грала російська попса, все одно власник би заплатив штраф, тому що в нього не було ліцензії. Я не маю насправді жодного відношення до того позову, але мені стало дійсно неприємно. Журналісти так все зробили, ніби ці рафодичні крання. Дуже багато людей не знають про цей закон. Вони не знають, що в Україні діє закон про захист авторського права з 91-го року.